Привіт, слухачі Рок Радіо. Сьогодні знову на хвилях Рок Радіо звучить наша програма. Тихо якось. Ви всі помітили, що останні програми я роблю так, що там грає якась одна команда. І це, мені здається, досить цікаво, тому що я надаю можливість вислухати цілу групу і познайомитись з творчістю цілого музичного колективу. Сьогодні я вирішив зробити трошки інакше. Сьогодні ви будете слухати не рок-музику. Сьогодні ви будете слухати український реп і український хіп-хоп. В програмі буде відразу три групи, які мені подобаються вже давно, які я постійно слухаю в своєму трек-лісті. І вибачте, що панк слухає, звісно ж, не панк і не рок-музику, а слухає хіп-хоп, але я вважаю, що слухачі рок-радіо варті вислухати ці команди. І перша команда – це буде гурт Туса з Буса з Рівного, old school українського хіп-хопу. Гурт давно вже не існує, але залишив по собі чудовий альбом і декілька записів з таким старим колоритом, який ми пам'ятаємо ще з часів Вуз В. Ніч раптово обвернула місто, темрява наступила, світло ще зникло. З неймовірною силою, швидкістю, сила ночі в душу мою проникла, пронзила тіло, сила темряви замінило сила світла. Ваші вільні дії побороли благородні вчинки. Все до біса набридло, буде бійка. Рифма ми подолає Туса з Буса двійка. Не встигнеш сказати стій, а як не старе твого війська. День відступає, Туса з Буса знає, кого захищати, кого ламати, чиї право відстоювати, чиї попускати, чиї попускати, чиї право відстоювати, чиї попускати, чиї Туса з Буса. Ми змінуємо тобі день, чогось серве і далеко в небо ти везе. Ми змінуємо тобі все. Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Ми зведаємо тобі дах, чого зірве і далеко в небо піде. Ми зведаємо тобі все. Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Послухайте, стривайте, чому втикаєте? Пиндер, атла заряджено, тож підривайте. Передавайте братям по колу, літайте головою в так. Вперед, потім назад, отак. Розгойдує біток, ще пак. Вникайте, музика від злого собаки, запам'ятайте. Запитуйте один одного, це що? Потуса з Буса на проводі, тому що посирубай душі, далі більше, підходьте ближче, роби гучніше. Хто там не в захваті, розслабтеся. І запій повільніше, що там вас бісище? Це не зупиниш тряс. Рівно крокує в гості до вас. На ваше щастя, на ваше щастя. Ха-ха-ха-ха-ха-є. Ми змінуємо тобі дай, чогось зірве і далеко в небо піде все. Ми змінуємо тобі все. Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Ми змінуємо тобі дай, чогось зірве і далеко в небо піде все. Ми змінуємо тобі все. Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Крок, щоб отримати чіткість. Стиль злий, кожен знає, це дійсність. Вітер із заходу чекає нападу. Не плюй проти вітру, потрапить у пику. Хтось заплаче, бо страшно, коли несправедливо одного зграя оточила колом. Хтось заплаче, коли дійсно відбувається дійство. Куди збіг, зупини запізно. Чуєш, це вже не гра. Для тебе душа важка, для нас зброя легка. Подивися, клани за нами, як армія. Якщо проти битви, зійди з дороги. За мною довгий шлях, я не літав у хмарах. Дорога непряма, убила в мені страх. Ми звернуємо тобі дах, його зриве. Ти що не зрозумів, що це тебе уб'є. Ми звернуємо тобі дах, чого зриве і далеко в небо піде все. Ми звернуємо тобі все. Що? Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Ми звернуємо тобі дах, чого зриве і далеко в небо піде все. Ми звернуємо тобі все. Ти хочеш ще? Може з тебе досить вже? Ми звернуємо тобі дах, чогось зерве і далеко в тебе піде все. Ми звернуємо тобі все. Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Ми звернуємо тобі дах, чогось зерве і далеко в тебе піде все. Ми звернуємо тобі все. Хочеш ще? Може з тебе досить вже? Thank you.
якось. Гвалт, що таке з Льохою? Він поставив нам хіп-хоп і репчик. Ми ж рок-радіо. Так, сьогодні на хвилях рок-радіо буде звучати не рок, а в програмі «Тихо якось» прозвучить декілька хіп-хоп гуртів України. Першими звучать гурт «Туса з буса», хто буде наступний, це поки що секрет, тому лишайтесь на хвилях, слухайте програму і ви почуєте дуже цікаві репові колективи з нецензурними словами. А я пам'ятаю ще ті часи, коли хіп-хоп був популярною музикою. Так сказати, що це була попсінь. А зараз хіп-хоп – це андеграунд, такий самий як панк-рок, український рок, український хард-рок, українська альтернатива і гранж. І тільки попса завжди лишається попсою. О, диви, блядь, увага, у дворі злий собака. Увага, у дворі злий собака. Скажений Ротвейлер, його рифма зубата. Кусить за вуха, як Тайсон, сильно. Ти хотів втекти, та уже пізно. Руки та ноги, ноги та руки. Вже не твої, заволоділи їми звуки. Атака вільного стилю, не будеш стилю. Ритмічний смерч ефекту. Я МС веселий, із туса з буса клан. У мене завжди план, два карман. Щоб була посмішка на твоїм лиці. Візьми напастися, зі мною покури. Час наш пливе, та час наш минає. Когось нас хрипе, когось відпускай. Зіжми свій кулак, віджуй в руці драм. Візьми напастись та послухай хіп-хап. Побачивши посмішку у слуга пса. Знай це все, те урема тварна паса. Туса з буса, з автобуса, з КамАЗа. Чуєш, лунає ритми, звуки туса з буса. МС веселий, хватаємося за буза. МС злий собака, його атака. Напаснись, і тобі буде срака. І тобі буде срака. Ахтун, увага, у дворі злий собака. Скажений Ротвейлер, його рифма зубата. Вкусить за вуха, як Тайсон, сильно. Ти хотів тікти, та уже пізно. Руки та ноги, ноги та руки. Вже не твої, заволоділи їми звуки. Атака вільного стилю, не будеш тилю. Ритмічний смерч ефекту. Мікрофон тримати у руках знов. Розказати і показати шоу. У клубі пацани і дівахи, о-оу. Роблять рухи прості, без слов. Випиваю із пляшки і стрибаю вікно. Знизу спіймали, пощастило. Розкурився із тусою, так все було. Два напаса, це норма, усіх убило. Дим в легенях блукає і вгору в небо. Так високо, як треба, ніби крило. Я буду десь тут, а там буде воно. Ніби прибулець, із космоса кручусь навколо. Зеленої планети, бо залі пило. Окуляри одіну, бо паливо. Пацани із туса з буса не грають в йо-йо. Банда з міста Рівного, летимо високо. Летимо високо. Летимо, летимо. Ахтун, увага, у дворі злий собака. Скажений Ротвейлер, його рифма зубата. Вкусить за вуха, як Тайсон, сильно. Ти хотів тікти, та уже пізно. Руки та ноги, ноги та руки. Вже не твої, заволоділи їми звуки. Атака вільного стилю, не будеш тилю. Ритмічний смерч ефекту. Зриває все на своєму шляху. Зриває все на своєму шляху. Зриває все на своєму шляху. Тихо якось. В Фейсбуці йде такий челлендж, типа напиши 10 альбомів, які вплинули на твої музичні смаки. І більшість юзерів, звичайно ж, пишуть стандартні якісь групи, тобто Deep Purple, Pink Floyd, Єгор Летов, звісно ж. Тобто все досить шаблонно. Я вже вдруге в цьому челенджі уже написав 20 альбомів, які вплинули. І у мене є, напевно, ще альбомів 100, 200 чи 300, які я міг би написати, що вони впливають на те, що я люблю слухати, на мій розвиток як музиканта. І серед тих альбомів, звісно, є альбом «Туси з буси», який також вплинув на мої музичні смаки. Ну, а Михайло Коваль, пісні якого ви частенько слухаєте на рок-радіо, він не тільки пише пісні, він ще почав писати вірші та викладати їх у себе на сторінці в мережі. І я хочу зачитати його вірш, тому що він вартий того, щоб його зачитали. Тому що Міша не тільки пише пісні, він ще працює важко на роботі. Робота в нього будівельника,
Він утримує сім'ю, у нього дві дитини, тому живе він життям досить насиченим. Його серце було великим, як рівна сільмаш. Велике й надійне, було в ньому місце постійне, бери і їбаш. З роками заржавіле, рознесли, покрали, все, що було, проїбали. Воно весь голос кричало, роки всі, як листя впало. Безсилим було його тіло, йому все набридло, кругом було бидло, кругом бачив дно. Його чаша наповнилась доверху, він плюнув і вийшов в вікно першого поверху. Реп за сі моїй душі, і він там грає. Ця музика мене на стріли пробиває. Стріли, як і я набив, дуже рано-рано. Навіщо ж ти їх набив? Бо було погано. Смуток вже заїв, він не хоче спати. І тому пішов я стріли набивати. Смуток вже заїв, і не хочу спати. І тому пішов я стріли набивати. Стрілка наліво, стрілка направо. Вже восьма година, а мені погано. Стрілка наліво, стрілка направо. Вже восьма година, а мені погано. Погано — це не те, що я можу зрозуміти. А що таке? Тебе треба бити. Не треба мене бити, я ще хочу жити. Краще я вам дам горілочки попити. Горілочки попити і салом закусити. О, давай-давай, треба душу розігріти. Горілочки попити і салом закусити. О, давай-давай, ну а потім будем бити. Стрілка наліво, стрілка направо. Вже восьма година, а мені погано. Стрілка наліво, стрілка направо. Вже восьма година, а мені погано. Погано, погано, не проснуся рано. Погано, погано, бо вчора було мало. Погано, погано, не проснуся рано. Погано, погано, вчора було мало. Стрілка наліво, стрілка направо. На рок-радіо продовжує грати хіп-хоп. Гурт Туса з Буса стали відомими тим, що вони зробили кавер на пісню «Двічі в одну річку не війдеш». І ця пісня почала грати на всіх дискотеках України. І це був приблизно 2002-2003 рік. Гурт записали та видали альбом. І після того розпалися, розійшлися, тому що в хіп-хопі дуже важливу річ відіграє вік людини. Зазвичай хіп-хопом цікавляться в дитинстві, потім, ставши підлітком, починають читати і, трохи ставши дорослими, кидають займатися хіп-хопом. Ну, майже так, як і у рокерів. Пограв на гітарці, а потім став дорослим, женився, треба купляти машину, знайти роботу і переставати займатися всякою хернею. На вулиці сонце вже давно,
світить. Я прокинувся весело і не дивно, бо під моїм вікном авто із тусою сьогодні все чудово. Дуже швидко одягнув штани, на ноги кроси, вискочив не босий. Сів у машину і рушили туди, куди не знаю сам, зі мною мої люди. Їдемо поволі, я на приколі, дивлюсь у вікно, ідуть знайомі. Ей, дівчата, як у вас справи, стрибайте сюди і поїхали з нами. У мене є плани на сьогодні, можу закластися, що ви не будете в одні. З вами MC, скажу не раз, ми їдемо туди, де буде все гаразд. Слухай, слухай! Мешкай веселий, чекаю пуса на дорозі. Погляд на годинник, невдовзі вони будуть з нами. Діка посмішка, тримаючи пакетик шмалі. Ззаді дивлю сроки кралі, тусу теж чекали. Вони знали, на що йдуть, вони знали. Погляд за горизонт, просі туса. Ми стали біля буса, а усі ми готуйте бульбулятори. На задньому сидінні зі мною дві кралі. Ага, непогано їдемо далі. Натис на педалі, водій робить свою справу. Автомобіль летить, летимо вперед. Обертається колеса попереду, траса гриби мене без напаса. Усе гаразд, пролітають повз мене проблеми, я знаю, що є кращі теми. Слухай, слухай! Подивись назад, там їде бус, подивись вперед. Ми їдемо туди, дивись сюди, слухай сюди, їдемо. І я не знаю, куди ми приїдемо. Ось на дорозі момент, MC веселий. Він озирнувся, почувши мої децибели, і приєднався до веселого вояжу, увійшовши до складу мого екіпажу. Мій екіпаж йде позаду, банда підтримки, повний бус народу. Я у крем-соду накидаю льоду і запиваю вогненую воду. Ай, непогано, мені нормально, бо я почуваю себе натурально. Паті на колесах, ніхто не буде сумувати, все буде гаразд, будемо гуляти. Слухай! В мережі появилась нова група під назвою «Гармата». Вона видала свій перший альбом. І дуже раджу всіх слухачів рок-радіо, звісно ж, перейти на Ютуб та знайти цей альбом і послухати. Він витриманий в традиціях нью-металу. Та там грають відомі музиканти, музиканти з Роліксу, Гайдамаків, тобто зірковий київський склад. Ну а ми продовжуємо слухати хіп-хоп-гурти на хвилях рок-радіо в програмі «Тихо якось». І слідуючий гурт, який я хочу поставити, ми будемо слухати львів'янів команду 200 Boys. На жаль, хлопці записали досить мало пісень, але кожна з них варта уваги. Слухай ті, а ну іди сюди, ходи. Може маєш дим, а ну в кармані подиві. Що нема, а може маєш пару купійок. Не для мене, чуєш, то для пацанів з району. Ми живемо ту на вулиці, приїхали з села. Шо-шо, в тебе навіть гривні нема. А я не віру, ліпше шукай. Мене не проведеш, ти далі не підеш, поки не заплатиш. Того наша територія, чуєш, ми бандити. Тому ти мусиш платити, чуєш. Якщо немає філок, то давай.
надівай кросовки. Пацани пощіком, як у ліші вовки. Нам щодо сраки, пацани ще накачали. Зараз буде драка, ти получиш поєбали. Диви, я бачу, ти розумний хлоп, проблеми не потрібні. Тому скоріше діставай мені 2 гривні. Хожу розчікаю з пацанами по району. Виджу, кому треба дати сильну по батону. Щоб не блатував і не качав свої права. Ми самі собі власть, ми з пацанами є братва. Братва то не є просто, вбіча жорстка я сіла. Думати ми вміємо і робимо то красиво. А якщо що случається, йдемо ми до кінця. Любимо, когда кров стіка з розбитого ліца. Що би не розказував і ким би ти не був, що равно докажемо, що ти як сам рогуль. Знімем з тебе куртку, джинси і труси. Нічого тобі не лишимо, проси нас не проси. Курва, я сьогодні злий як дикий пес. Даже не дивись на мене, дам тобі я прес. Ну а якщо той удар тобі не допоможе, возьму в руку нож і втисну тобі прямо в рожу. Добрий вечір, міліція, я є майор Бик. Чесний працівник, а запах мій чесник. Що ту має бути, хлопці, що ту отаке? Драка серед ночі, ту не можна, козаке. Ти є арестовані, Микола, дай наручник. Всі підуть до камери, як пише той підручник. Будем розбиратися, хто не винуватий. Може той худий, а може ти патлатий. Пишемо заяву, що немає ручки. Тихо, зараз буде, ти патлата сучко. Сіві наказання, буде ти нести. Кого є 100 гривень, може ти йти. Вже немає сили мені з вами тут сидіти. Маю на базарі мамі дзеркало купити. Тіло є розкрите, козаки, ідіть до хати. Слухай, ти патлати, ти сьогодні винуватий. Ми беки, воу-гоу. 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 Дуже прикольно слухати, коли хіп-хоп з тебе сам себе. Я дуже радий, що в українському хіп-хопі з'явились гурти, які співали іменно український справжній хіп-хоп. Кожен регіон має свій суржик, має свій говір. Звісно ж, львів'яни мають оцю свою особливу харизму та ауру пісень. Зараз дуже популярні хлопці з кургани агрегат, які читають на харківському суржику. І це робить гурти неповторними і цікавими. А Іван Сімісюк анонсував, що невдовзі вийде новий альбом гурту «Пирятин». Я з нетерпінням чекаю, не знаю як ви, але для мене «Пирятин» – це явище української альтернативної музики. Ну, ми продовжуємо слухати реперів зі Львову гурт «Двісті Бойс». А ви не відчуваєте, що назва команди перекликається з американськими реперами «Бісті Бойс»? Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Шкло! Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Шкло! Я сиджу на дискотечі і дивлю на тебе. А глаза твої сині, як сихівське небо. Ти танцюєш одна і ніби тіку для мене. Я бичкую попільничу і йду до бармена. Замовляю 2 пива, поки він наливає. Я собі представляю, як тебе обнімаю. І беру тебе за ногу, ніби ти балярина. А ти береш мене за чш, бо я є мужчина. Ми танцюємо мітляк, бістро їдем до мене. Тільки маю заплатити я за пиво бармену. Ти вже трохи споділа, а в роті сигаретка. Твої чицьки тряслися, ніби та галя. Редка. Я підходжу до тебе і шепочу на вухо. Добрий вечір, мала, мене звати Андрюха. Ти взяла той стаканчик і трохи відпила. Я так хочу, щоб мене полюбила. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Шкло! Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Шкло!
Дай мені Оксана, я так хочу. Дай мені цареця, я сіволочу. У мене на селі програма чотка. Зранку на городі, а вечором водка. Ті не знаєш, хто я є, а я знаменитий. Такий, як в тому фільмі Челентано, не бритий. У мене кукурудза, нижче коліна. Ліс та курей і в сараї скотина. Будеш ти зі мною завжди щаслива. Якщо підеш в магазин і принесеш мені пива. Тебе вже полюбила вся моя родина. Сліпий ком Богдан і цьотка Павліна. До клубу підем, будеш там королева. А я коло тебе завжди буду зліва. Для тебе, мала, мені нічого не жалко. Іди до мене, піде діялко. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Ти така гаряча, як ватра вночі. Я дуже хочу тебе, а ще аличі. Рибча, ти моя, зозуля лісна. В тебе гарна улипка і троянда тісна. Чи вийдеш ти за мене, Оксано, скажи. І не бійся мене, я не біс, не дрожи. Запросимо на свято Кам'янську, Потапа, Джинджея, Ван Гога, гурт Мері, Остапа. У Польщі я для тебе замовив обручку. Якщо согласишся, то вдіну на ручку. І будемо з тобою жити, як у Італії. І разом працювати над збільшенням. Народишся, Оксанка, мені козака. І буде він красивий, як син Макарчука. А як народиш дочку, назвемо її Марина. А знаєш, що не хочу я дитину. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. Я заберу тебе в село, твоїм родителям на зло. Считай, що тобі повезло, що заберу тебе в село. На слідущу пісню «200 бойс», ті, хто працюють зараз на роботі і слухають наше рок-радіо, зробіть тихіше, бо там будуть матюки. Ну, як Льоха міг поставити пісню без матів? Звісно ж, Льоха завжди любить ставити ті пісні, де є багато матюків. Бо матюки – невід'ємна частина нашої української субкультури. Відношення до матюків в більшості людей таке, як і бан у Фейсбуці. Ми банимо людей і робимо вигляд, що цих людей більше не існують. Але вони продовжують своє існування, як і матюк в площині нашої культури, нашого українського мистецтва і нашого повсякденного життя. Коротше так, ми вам хочемо розказати історію про одну ганіму тьолку, яка нас відшила, але в неї були рвані колготки. Ми з пацанами стояли біля брами, мав толік накопичись заїхати за нами. Курили сигарети, плювали на стіну. Коротше, як завжди, обічна картина. Раптом з магазину виходить вона, така симпатична, як міс Галичина. Пластична, як пружина, і має ноги чопки. Я дивлюся вниз, а вони рвані колготки. Підходжу до неї, кажу, чуєш, малешка? Поїхали в кіно на фільм «Жінка-кішка». Візьмем собі пиво, а може і водки. До речі, мала, в тебе рвані колготки. Вона мене не почула і зупинилась, глянула в очі, ніби страшно образилась, каже: мама мене не пускає в кіно, бо всі мужики то є повне гамно. Йоп твою мать, знімай колготки. Йоп твою мать, може хочеш водки. Йоп твою мать, іди сюди. Йоп твою мать, йоп твою мать, та зніми колготки. Йоп твою мать, може вип'єш водки. Йоп твою мать, то іди сюди. Йоп твою мать, твою мать. Знову з пацанами збиралися бухати. Стрілку всім набили біля вовки хати. Сіли на зупинці, в чому маршрутку. Приїхали в Рясне, шофер зупини тут. Заходимо до бару, червона калина. Нам падає під ноги п'яна скотина. Калині на стінах, кругом зеркала. Дивлюсь в отражені, та же мала. Побачив її, сразу серце забило. Файний задок і нічого таке рило.
пиво. Я вип'ю для смілості, може 2 сотки. І кажу, ну шо, потанцюєм, красотка. Вона засміялась мені прямо в морду. Ответ прозвучав її сміло і гордо. Мене не цікавлять під музику танці, бо ви, мужики, є ті пісні засранці. Йоп твою мать, знімай колготки. Йоп твою мать, може хочеш водки. Йоп твою мать, іди сюди. Йоп твою мать, йоп твою мать, та зніми колготки. Йоп твою мать, може вип'єш водки. Йоп твою мать, то іди сюди. Йоп твою мать, твою мать. Пішли до роялю на автомати, набрали манет, жеби касу підняти. Був я і був Любко, і Пашка Сметана. Андрюха не сміг, бо він син наркоман. Я сів і дуплю, однорукий бандит. Дивлюся наліво, а хто-то сидить. Біля рулетки та сама кубила, та що Андрюху і Саню відчила. Я кілішнув і рішив підканати, може поїде до мене на хату. Чуєш, Кіцюня, як ти це пишеш? Може мені телефончик залишиш? Вона подивилась на мене, привстала, бічок затушила і тихо сказала: я не скажу тобі, як мене звати, бо ти є паскуда і хуй францювати. Йоп твою мать, знімай колготки. Йоп твою мать, може хочеш водки. Йоп твою мать, іди сюди. Йоп твою мать, йоп твою мать, та зніми колготки. Йоп твою мать, може вип'єш водки. Йоп твою мать, то іди сюди. Йоп твою мать, твою мать, йоп твою мать. Слухай ти, йоп твою мать, то відвели. Йоп твою мать, та хто ти такий? Йоп твою мать, що ти там хочеш? Йоп твою мать, та ти смердиш. Йоп твою мать, припух молис. Йоп твою мать, та щоб ти скис. Йоп твою мать, твою мать. Тихо якось. Програма «Тихо якось» продовжується, і ми продовжуємо слухати український хіп-хоп. І третя група, яку ми будемо слухати, це ми будемо слухати поліську команду «Кавалєри». Трошки перекладу з поліського суржику: «Вайпер» – це мопед, «Бульба» – це картопля, а «Ланцюг» – це бик. Не в розумінні, що це тварина. Ні, це людина-лох. Мій гурт «Татухи» разом з «Кавалєрами» зіграли їхню пісню. Ми її не перероблювали, зіграли так, як вона в оригіналі, але просто зіграли її наживо. І вона буде звучати перша. І ви почуєте всі ті слова: «Ланцюг», «Вайпер» і «Бульба». Ще новішу з Богдана в мене торба раба. В роді бі субота, помалу чешу на базар. Зараз у гальки возьму пірога, ні не хіло поскреплюся за 3 рубля. По дорозі повертаю фарт, там перекину стопора і ще вип'ю півка. Потягнуться пацани, я проябу бабла, траза нікать на дорогу, файно так базарувати. Приїхав, подивіться вайпера, в кармани сквозняки, казала мати не бухай. Зо мною в кожанках моя братва, все приїхали толпою, моциклета мені вибирай. Може сіво берем, ні? Походимо кругами, купимо собі носков, чорномазих файна ткань. Кудасю ти пішов, що сірожа? Хочеш заблудитися знову? Ще на 2 неділі, як откупляли тебе од ментов. Ти вже загембав. З бульбою піроги, запчасті до ровера. На базари ланцюги вибирають вайпера. Нової тухля і спортивний є костюмі. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі. З бульбою піроги, запчасті до ровера. На базари ланцюги вибирають вайпера. Нової тухля і спортивний є костюмі. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі. О, де ти взяв? Слухай. На селі є ларок, та там нічого нема. Поїду на ринок, за плечима сумка раба. Візьму продуктов, запчастини до машини. А то не їде в дьоха, скільки ти не лий бензини. Поміняв свічу, по селі лечу. Подиві, я не шучу, залазя прокачу. Чу-чу-чу-чу-чу. Ай, як по рейсам трамвай, я печу. А там на ринку, там багато дівок. Всі вони файні є, як півкою ходом. Візьму гурков і помидор, пацани взяли кашину. Мама, не жди додому. Прийду без куртки, без штанов, як завжди. А ти мене жди, успокойся, мамо. Лавесь овота, зароблю ще. Накопаю бурштина. З бульбою піроги, запчасті до ровера. На базарі ланцюги вибирають вайпера. Нової тухля і спортивний є костюмі. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі. З бульбою піроги, запчасті до ровера. На базарі ланцюги вибирають вайпера. Нової тухля і спортивний є костюмі. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі. Добрий день. Так,
Добрий день. Почом піроги? 21 гривня. За штуку? Так, за пирожок. А чо так дорого? Бо лишилися хороші з шинкою та салямі. Блядь, а що з бульбою нема? Вже нема. То я люблю з бульбою. Та нема вже. То я бавив, брат. Та й не бери ланцюг. З бульбою піроги, запчасті до ровера. На базарі ланцюги віпірають вайпера. Новий є тухля і спортивний є костюмі. Сьогодні самий гоноровий буду я у клюбі. З бульбою піроги, запчасті до ровера. На базарі ланцюги віпірають вайпера. Новий є тухля і спортивний є костюмі. Сьогодні самий гоноровий буду я у клюбі. Клюбі, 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 клюбі. То що, хлопці, беремо? Ні, мій я балий. Тихо якось. Гуркавалєри, вони були найуспішніші, вони там десь приймали участь якомусь X-Factor чи Голос країни, їх почали знати в Україні і навіть вгадувати, о, це класний гурт, але коли хлопці повернулись до себе в село Березне, звісно ж, прогрес групи відразу спустився до нуля. Не знаю, що робить той X-Factor, але більшість цікавих класних гуртів він зневічує, і вони всі падають на дно. Не відразу, спочатку вони їздять на всякі корпоративи, презентації, відкриття супермаркетів, але через півроку про них всі забувають, і гурт стає невдахою та никчемою. Іван, що ти кажеш, що нас ніде нема? Як нема? Я ж в Ганделику завжди на місці. Та нин, по телеку да на радіо. О, дурню, це ж не формат. Неформатно. Кавалери, не формат, тут діло не в грошах. Ми не будем пхать в телевізор свою рожу. По радіо не заказать, все творчество тоже. Все, що може знать, все Іван, Валера і Сережа. Кавалери, не формат, тут діло не в грошах. Ми не будем пхать в телевізор свою рожу. По радіо не заказать, все творчество тоже. Все, що може знать, все Іван, Валера і Сережа. То що, Гіван, починай? Ні, ти. Що я? Бо я буду ще рабого перекинути. Ну то давай, одуй. Почнемо з того, що ми не пхаємося в шоу-біз. Хлопці із народа, сам послухай, подивись. Родом із Полісся, там де бурштин мій. У лисі пішем про жизнь на селі, так як є повну сюрпризов. І ми не собіраємося, все діло прикращать. Даже не думаєм, скорі похудає потап. Мешаєм всякі стилі, все ми робіть умієм. Добавляєм свій фольклор, накриваєм тебе хвилею. І хай там не балакають, що нас більше не буде. Ми прям з дівчатами на нас ждуть свої люди. Як же без нас в твоєму месному клубі? В телевізор ми не вкаємся. Зато ми є на ютубі. Спортивні є костюмі, тухлі торбара вуха. Там, де ми запомни, всігда буде двіжуха. Зрізу полепшений цей небо, все наша земля. Для нас ти носило, все равно вернемся сюди. Давай! Кавалери, не формат, тут діло не в грошах. Ми не будем пхать в телевізор свою рожу. По радіо не заказать, все творчество тоже. Все, що можеш знать, все Іван, Валера і Сережа. Кавалери, не формат, тут діло не в грошах. Ми не будем пхать в телевізор свою рожу. По радіо не заказать, все творчество тоже. Все, що можеш знать, все Іван, Валера і Сережа. Валеру із Гіваном не з ким не переплутать. Я не конь, але ноги мені можна спутать. Щоб я не вдів тухля і не поперся тусуватися, зав'язав калошми, бо случайно можу встратися. Грошей не було, Сережей пили одєколон. Вигнали з кахве, бо вступили у говно. Пакую ковбасу, подморожено, мозгов зеро. Конь ми їдем в казино. Ого! Давно п'єте, о, п'єм уже давно. Все не хвормат, і ми з Валерою робимо музло. Вся музяка прямо і слива. Єдем пухать, в кармани сімки і халва. Ми такі два кореша, що по телеку не покажуть. У спортівках і туфлях, і нам все равно, що нам скажуть. Заходю в ресторан, із торби достаю лотка. Там галька бульби наварила і салату з бурака. Грошей не платю, коли із маршрутки виходжу. Люблять тьолочки бандитів, Івана, Валеру й Сережу. Кавалери, не формат, тут діло не в грошах. Ми не будем пхать в телевізор свою рожу. По радіо не заказать.
показать все творчество тоже. Все, что можешь знать, все Иван Валера и Сережа. Кавалеры не формат, тут дело не в грошах. Мы не будем ткать в телевизор свою рожу. По радио не заказать все творчество тоже. Все, что можешь знать, все Иван Валера и Сережа. Хлопці з кавалерів заспівали, що вони не формат, і мені дуже дивно, коли така музика і такий формат стає не форматом для українського шоу-бізнесу. Також мені дивно, чому кургани агрегат зірки, Хамерман знищує віруси зірки, а кавалери так і не змогли зайняти своє почетне місце серед справжніх альтернативних зірок. Один з учасників гурту поїхав на заробітки в Польщу, там оженився і там і лишився жити. Тобто Валера працює в Польщі, а Іван так і лишився жити в селі. Я господар, то що надо, кругом порадок. В мене бройлери за день несуть, є десяток. Заметений двор і прибрано хливу, строго по часам їсти даю кабану. Аньо недавно той літа поставив за хату, і не то що раніше під горихом сядав на лопату. Крутю апарата, буду гнать гори ляку, бо якщо чесно, ще не разу не прийняв зарплату. На той рук перелатаю плота, а зараз як господар нагороди у чоботях. Ходю собі, думав бульбі посадю, доставчи куню, де й думаю ще посидю. Скоро на обід має прийти Валера, сядем по 100 грам, подумаємо кавалера. Прийде Сережа і мій заколем кабана, скоро праздник, приходь у мене свіжина. Як би там не було, завжди буде село. Кажи, а в селі все одно проще. Тут своя Європа, своя Польща. Нема асфальта, спокійно, є підвода. Прив'язав коня до воза, ти пішов по городам. То но страшать, всі є ціни в магазині. Вельми подорожали папероси і піво. Нащо ткарчов, всім нема проблем. Самі все вирощуємо, є худоба, так живемо. В общем, непогано якось водим, конець концем. Ходим по гостям або їздим роверцем. Між не винуваті, що у нас мала зарплата. Но усі хлопців села смекалка, то що надо. Достанемо купюри, всі є любим путем. В клубі городській ми збираємося селом. Щоб там не робилося, як не міняли б закон. Я хазяїн свою хати, в мене подметяний двор. Як би там не було, завжди буде село. Що я постійно кажу зірки, зірки, зірки. А що таке зірка в моєму розумінні цього поняття? Зірка – це людина, яка донесла до своєї потенційної аудиторії свою музику. Аудиторія проголосувала за цю музику своїми грошима, вивчила пісні, приходить під сцену і співає разом з командою. Якщо гурт не може донести свою музику до аудиторії, звісно ж, ніхто не прийде на концерт, ніхто не купить диск, футболку. І вам, групам, треба намагатись доносити свою музику, а ми на Рок Радіо вам в цьому можемо допомогти. Наша програма підійшла до кінця, до слідуючого вівторку, де ви знов почуєте щось цікаве в програмі «Тихо якось». Хто там? О, Іван, що ти? Ну? Що ти став в каліці, заїжджай? Тож ходи, траєхать скори. О, ну йду. Йопамай, що сьогодні тобі? Що? Іван, я все понімаю, но раз вас спідниця, що вже перебор. Що не спідниця, що штани, тож в Європу йдем. Де? То єдем. Ну, єдем. То
дихаєм на дачі, в мене сандалі от Versace. Етикетка Made in China, китайці зробили, значить. Ну і шо? Зато удобно і дешево, под носок дуже пасує з мереживом. Не їмо пирожино, що зробив Сережа? Мі усьо поняли, тобі роботи дожили. Хлопці прості є, гламурних не косимо. Не хочемо їх бачить, слухать не хочемо теж їх. Губа силікон і куча понтов, а вже нема мозгов і не вміє доїть коров. Гламурної спотниці з гламурною прическою, все було б добре, не було б все хлопцям. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли на районі наш гламур-мур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли крута машина, бур-бур-бур-бур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли на районі наш гламур-мур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли крута машина, бур-бур-бур-бур. Я стараюсь бути гламурним ланцугом, no. Не вдіваю вже тухля і спортівки на район. Бачу все равно, як сміються здалека. Ой-ой, у мене істерика. Що таке? Я бачив все по телеку. Успокоїлись, бо зараз дам по черепу. Я у городі собі найду принцесу і буду її принцем на білом роверцу. Ну і шо? Уже собі одну нашов. Казала, що по характеру не подойшов. Показалася з сусіднього села. Казала тоже, що гламурною була. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли на районі наш гламур-мур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли крута машина, бур-бур-бур-бур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли на районі наш гламур-мур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли крута машина, бур-бур-бур-бур. Мур-мур-мур, коли на районі наш гламур-мур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли крута машина, бур-бур-бур-бур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли на районі наш гламур-мур. Все дівчонки, мур-мур-мур, коли крута машина, бур-бур-бур-бур.